Усі, хто хотіли, поїхали? Це назва серії мультфільмів про жителів окупованих територій. Їхня мета – показати життя людей, які не мають змоги виїхати з цих територій через якісь певні обставини. Всім привіт, я Адріан ZP і продовжу. Сама ж назва є не просто питанням, оскільки вона містить у собі один з найпоширеніших стереотипів про те, що начебто люди з проукраїнськими поглядами вже давно покинули тимчасово окуповані території, а ті, хто залишився, мають лише проросійські погляди. Продюсерка проєкту стверджує, що це не так, і, власне, за допомогою реальних історій автори хочуть донести і показати реалії людей, які стоять за цими дискримінаційними ярликами, сепаратисти, колаборанти, показати причини залишатися там, щоб глядачі побачили, що цей вибір не свідчить про вибір між Україною та руським міром. Усього буде 10 серій. На момент написання цього сценарію вийшло лише 3. Та усі вони розповідають історії про... На етапі монтажу отримав тут відповідь. 2 про жителів окупованого Криму і 1 про Донбас. Посилання, звичайно, лишаю в описі, аби ви і самі могли переглянути та прослідкувати за проєктом. Над цими коротенькими серіями, так, вони йдуть приблизно кожна серія по 5 хвилин, впродовж 8 місяців працювала команда приблизно з 15 людей. А найбільше часу зайняло віднайдення балансу між візуальною складовою і змістом, який хотіли донести. Кожен з 10 мультфільмів був зроблений у своєму стилі. За задумом авторів, це дає змогу індивідуально підійти до кожної серії, аби краще передати до глядача історію, про яку буде розповідатися. Своєрідний ефект занурення. Як кажуть творці, анімація дає більше інструментів, ніж якщо б ми робили документальні короткі історії. Це можливість передати атмосферу, зробити для кожної історії якийсь унікальний світ. Героїв та героїнь шукали через громадські організації, які працюють у сфері прав людини на тимчасово окупованих територіях. Наприклад, у мультфільмі розповідають історію жінки, яка працює на кареті швидкої допомоги, живе у Криму і робить чудові іграшки з українською символікою. Ще є історія героїні, якої тяжко хворіє мама. Вона залишається, бо розуміє, що крім неї ніхто про матір більше не попіклується. Є ще історії дітей, які, по суті, взагалі не мали вибору лишатися чи їхати, бо залежні від батьків. Ще, наприклад, у 3-й серії є такі герої, які створили собі умовну інформаційну бульбашку, аби у ній комфортно жити. Вони дивляться телебачення Торонто в інтернеті, спілкуються з родичами, які виїхали з окупованого Криму, і залишаються жити у своєму вузькому колі. Насправді, як на мене, це крута ініціатива, оскільки, не знаю як ви, але я не живу на окупованій території, та деякі речі можу або не розуміти, або не бачити. А подібні ініціативи допомагають краще чи, можливо, навіть інакше поглянути на ситуацію. Знову ж таки, наприклад, я мав досвід переїзду в інше місто, і для мене це був процес дуже складний, особливо фінансово. А якщо фінансів немає, то що тоді? Отож бо. Мені складно уявити, як там зараз живеться, а особливо людям з проукраїнською позицією. Бо те, що таких людей там можуть посадити, а може ще щось гірше – факт. Цей проєкт допоможе не мислити штампами, не ділити людей на своїх та зрадників. Зрозуміти, що на тимчасово окупованих територіях залишаються українці, а не тільки сепаратисти та ватники. Гадаю, їм дуже зараз потрібна наша підтримка та розуміння. Війна з Росією триває. Це варто розуміти та ставати сильнішими. Особливо в інформаційній війні. Бо промивати мізки та нести дичину на Росії вміють. І, на жаль, їм вірять. Рядом с нами страна, где вот-вот может возобновиться гражданская война. Але вірю, що поборемо. Тому не забувайте поширювати подібні ініціативи. Звичайно, поширте цей ролик, вліпіть вподобайку, напишіть коментар, я їх читаю. Ну і дякую усім, хто підтримує мене на Патреоні. Якщо є змога підтримати мене копійчиною, усі реквізити є в описі. До зустрічі!